Семикласниця Валерія зі своїми рідними частенько прогулюється парком Соборним. І добре знає, що у траві можуть бути небезпечні кліщі. З паразитами дівчина, на щастя, ні разу не стикалась. Можливо, тому, що в школі розповідали, як від них вберегтись. Когда вы едете на природу, например, нужно хорошо одеваться, то есть чтобы ноги и руки были по максимуму защищены, по минимуму контактировать с травой, то есть потому что там они как раз таки разводятся. Иногда бывает такое, что он вот сюда куда-то может попасть, то есть то лучше носить какие-то кепочки. Сезон активності ксодових кліщів зазвичай припадає на березень-червень. І цього року в Покровську та сусідніх населених пунктах офіційно їх жертвами вже стали 37 чоловік. І майже половина з них – лише за першу частину травня. З початку травня до Покровського лабораторного центру уже надійшло 18 кліщів. Кожен із них укусив людину, тим самим поставивши чиєсь життя чи здоров'я під загрозу. Головна небезпека в тому, що іксодові кліщі можуть заразити лаймбореліозом – інфекційним захворюванням, котре призводить до ураження шкіри, суглобів та серця. Ентомолог Наталія Ларіонова розповідає, як не сплутати цього паразита з кимось іншим. Тіло кліща овальне, цвіта від коричневого, світло-коричневого до красного. 8 конечностей. Клещи сразу не присасываются. Они в течение получаса ползают по одежде, по телу, выбирая место для присасывания. И находят место такое, которое, ну, далеко, в общем, которое человек не всегда увидит, осмотрит. Это может быть складки, вот, локтевые, складки подмышечные, паховой области. У детей очень часто в волосах. Кліщ може сидіти на тілі укушеного до 12 днів, харчуючись його кров'ю. А від того, як швидко його виявлено, в який спосіб видалено, залежатиме результат лікування. Якщо все-таки кліща обнаружили, його потрібно як можна швидше зняти, при цьому не повредити, не оторвати хоботок, не повредити покрови. Для цього використовують нитяну петлю. Також можна використовувати таке приспособлення – тік-твістер, як для животних, так і для чоловіка. Знятого кліща направляють на дослідження до Покровського лабораторного центру, а пацієнта – до лікаря-інфекціоніста. Медики нагадують, аби кліщ не вкусив, варто дотримуватись простих правил. На природі перебувати в закритому одязі, застосовувати засоби для відлякування паразитів, а повернувшись додому, ретельно оглянути тіло, волосся та речі.